Добрий день, шановні друзі. Ми з вами стали свідками великого прориву. Ось сидить Костя Семіняна, а он Микола Іванович Мацапура. Скільки років ми, десятки років, намагалися пробитися в збірну України на Олімпіаду. І те, що прорив відбувся в Ріо-де-Жанейро, а потім у Токіо це було розвинуто, це говорить про те, що ви справжні герої України.